Під час одної зустрічі з головом міста Львова, паном Андрієм Садовим, ми мали владики міста Львова таку зустріч, і пан голова попросив нас, щоб ми також більше уваги своєї праці душпастерської присвячили справам соціальним, щоб також церкви заінтересувалися більш бідними людьми, самотними, які потребують такої не тільки духової опіки, а також матеріальної присутності другої людини. І на відповідь ми, як Римо-католицька церква в Україні, ту у Львові я запросив братів Альбертинів, які їх харизма є опіка над бездомними, які не мають даху над головою. І ми за пару років побудували такий соціальний будинок на збоїщах, де можуть жити кожного дня 40 чоловіків. Там також можуть працювати, формувати можуть також формувати своє життя, працюють, і після якогось періоду вони мусять знайти для себе працю. І також була така думка, що не тільки чоловіки потребують такої опіки, але також є багато жінок, які потребують опіки, щоб з ними заінтересуватися, щоб їм допомогти переживати в гідний спосіб кожен день. Я запросив сестри Альбертинки, які вони тут у Львові є від 4 років, і мають ту кухню для бідних, також відвідують старші особи в їх домівках. І прийшла така думка від них, щоб було добре також побудувати такий притулок для бездомних жінок окремий. І ми звернулися до міста Львова, і тут ми є дуже вдячні, бо 2 дні тому голова міста Львова, пан Андрій Садовий, зателефонував до мене і сказав, що місто є готове і проголосувало, що ми на Маєрівці можемо такий соціальний будинок побудувати. Так як на збоїщах, буде цей соціальний будинок, в якому будуть також маленький монастир сестри, де будуть могти жити, працювати, молитися, а також маленька каплиця для тих всіх їх подопічних, які також будуть потребувати духової опіки, щоб могли разом на молитві зустрітися і відновити, поглибувати свою віру. І я дуже вдячний місту Львова, а також і сестрам Альбертинкам, що вони підтримують це прохання нашого голови міста Львова, що ми також як маленька частина нашої церкви в цьому місті можемо причинитися, щоб люди могли в спосіб такий гідніший переживати своє життя.